120-170 осіб. Такий наплив людей щодня у сервісному центрі пенсійного фонду в Ужгороді. Фахівці завантажені понаднормово, без обідньої перерви, аби надати послуги усім охочим. Коли не працювала програма, опрацьовували запити у ручному режимі. Звернень побільшало в зв'язку з тим, що дуже багато переселенців, багато консультацій, є в нас, звичайно, і звернення за призначенням, похоронок багато, взагалі, довідок, дуже багато людей, як ви знаєте, виїжджають за кордон, тому їм там десь, щоб їх пропустили через кордон, їм треба довідки, що вони перебувають на обліку, чи вони там мають інвалідність. Довідки ОК-5 – це про індивідуальні відомості. Люди реєструються в центрі, в управлінні праці соцзахисту населення для отримання цих допомог, які там виділяє держава. Ці 2000 для дорослих, 3000 для дітей. Я так розумію, що їм потрібно довідка про доходи. У середньому на 120-200 гривень зросли пенсії залежно від зарплати і стажу роботи. Чергова індексація відбулася у квітні. Фактично пенсіонери вже її отримали. Середній розмір пенсії наразі 3425 гривень. У військових понад 8200. Всі особи, які у нас переміщені, приїжджають із інших областей, значить, урядом дуже порядковано, чітко виплата їх, як через поштові зв'язки, це швидка копійка, так само на перерахунку через банки. Органи пенсійного фонду приймають любого пенсіонера з любої області, тобто вони мають право подати в нас пакет документів, ми здійснюємо як призначення, так і перерахунки. Так же само своєчасно виплачує їм і похоронки. Перерахунки пенсії по стажу кожні 2 роки, які ми повинні робити, скоріше всього будуть проведені у травні місяці, оскільки йде квартальна звітність і звіт по звіту ЄСВ, який подається нам, буде тільки до 10 травня. Я надіюся, що уряд прийме відповідні фінансування надасть, то пенсійний фонд буде це все зроблено, і пенсіонери, скоріше всього, в червні місяці їх отримають. Заборгованості та затримок немає, каже Анастасія Пентик. Фінансування вчасне. Наразі здійснюється нарахування пенсій на травень. Виплата почнеться згідно з графіком.